Наступ Росії на Харківщині. ЗСУ вдалося стабілізувати ситуацію, заявив президент України. Ухилення від мобілізації. Народні депутати пропонують альтернативні види покарання. Житло для ВПО. Парламентарі проінспектували тимчасові місця проживання переселенців на Закарпатті. На Харківському напрямку російська окупаційна армія просунулася не більше, ніж на 10 кілометрів. Про це заявив президент Зеленський. Сили оборони стабілізували ситуацію завдяки посиленню окремими батальйонами найгарячіших ділянок. На деяких напрямках просування ворога не було і немає. Президент наголосив, що ворог не дійшов до бетонних укріплень, які на другій лінії оборони. Зеленський також пояснив, що фізично звести їх на першій лінії, що на самому кордоні, було неможливо через постійні обстріли ворога. Також він зауважив, що найпотужніша третя лінія оборони будується місцевою владою. Військова допомога США після тривалої паузи почала надходити до України. Про це заявив на брифінгу заступник речника Департаменту США Ведант Патель. Він акцентував, що додатковий пакет військової допомоги Україні складатиме $2 мільярди. Його виділення анонсував державний секретар Ентоні Блінкен, перебуваючи з візитом у Києві, зауважив американський посадовець. Ці кошти підуть як на створення програми оборонних підприємств України, так і для подальшого посилення здатності України захищатися від Росії та її подальших контрнаступів. Ми знаємо, що зараз складний час для України, але ми впевнені, що військова допомога також матиме реальні зміни на полі бою. Не позбавляти волі за ухилення від мобілізації, а встановити альтернативні види покарання, хочуть народні депутати. Відповідний законопроект зареєстровано у парламенті. Наразі Кримінальний кодекс України передбачає за ухилення від військової служби ув'язнення від 3 до 5 років. Автори законопроекту пропонують змінити сувору норму штрафом від 51 до 85 тисяч гривень, виправними роботами від 1 до 2 років, громадські роботи або ж обмеження волі замість позбавлення. Такий підхід має забезпечити економію бюджетних, матеріальних та людських ресурсів держави, зменшити дефіцит кадрів на ринку праці, посилити економічну активність підприємств, вважають народні депутати. Народні депутати відвідали місця тимчасового проживання переселенців на Закарпатті. Інспекція відбулася в рамках парламентського муніципального форуму діалогу «Житло для ВПО», який організувала тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради з питань захисту прав внутрішньопереміщених осіб за підтримки USAID. Народні депутати вимагають легалізувати місця тимчасового проживання для внутрішньопереміщених осіб. Таких нині фактично майже 4 тисячі, тоді як офіційно зареєстрованих лише 1000. Здебільшого це гуртожитки, в яких проживає майже 70 тисяч переселенців. Технічний стан помешкань не завжди відповідає належним побутовим умовам. Тож балансоутримувачі їх мають відремонтувати або закрити, вирішили нардепи. Крім того, члени ТСК пропонують створити інтерактивну мапу всіх житлових об'єктів, які потенційно можуть надаватися для проживання переселенцям. Є ті місця тимчасового проживання, які до сих пір після прийняття 930-ї постанови Кабміну, яка була прийнята в вересні місяці, за ці місяці, які вже пройшли, там 9 місяців, до сих пір є величезна купа цих гуртожитків, баз відпочинку, які називаються місцями тимчасового проживання, які до сих пір не внесені в цей реєстр. А чому вони не внесені? Тому що там незадовільні умови для проживання людей. Але люди продовжують жити. Ми пропонуємо дійсно зробити суцільну інвентаризацію, обстеження всіх об'єктів і відповідно, чи вони можуть використовуватися чи ні, це вже буде питання і відповідно до законодавства вирішуватись. І там, де по законодавству не можна розміщати, звісно, ми не будемо там пропонувати розміщати людей. Звучали пропозиції від наших іноземних колег, що не маємо орієнтуватися тільки на програми з допомоги в купівлі житла, а дуже важливо є саме питання оренди, бо мусимо теж зрозуміти психологічний стан внутрішньопереміщених осіб. Вони не знають, можливо, їм знову доведеться, вони зараз розгублені, чи вони тут на постійне місце проживання, тому багато з них не наважуються купувати житло.